На початку жовтня біля театру опери та балету встановили нові яскраві афіші. 3 метри заввишки зі світлинами акторів у ролях. Мета – оновити імідж театру, популяризувати діяльність закладів серед дніпрян. Але окультурення мешканців тривало лише кілька тижнів. Проти ночі 30 жовтня невідомі зіпсували банери біля оперного театру. Декоративні колони розтрощили, деякі зображення намагалися просто зірвати. В облдержадміністрації засмучені таким вчинком вандалів. Планують пошкоджене відремонтувати, зламане – замінити. Попри цю сумну історію, посадовці налаштовані оптимістично і вірять, що у недобросовісних мешканців з часом зникне жага до знищення. Ми маємо наразі необхідність зробити ремонт, тому що цей проєкт буде ще в нас продовжено до 10 листопада. Ви зможете на 4 майданчиках міста Дніпра побачити афіші наших дніпропетровських обласних театрів.